Ратації між урядом і бізнесом щодо оновлення угоди про асоціацію з Європейським Союзом під егідою віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, і відбулися заходи в інших обласних центрах на Харківщині, далі в Херсонщині, де раніше десь були, так? В Одещині, точно. Після післязавтра Херсонщина, в Одещині. От, і нас цікавить думка бізнесу з приводу того, як розвиваються відносини в міжнародні торгівлі в цілому, міжнародні торгівлі з Європейським Союзом, які є потреби, які є побажання, що треба там поміняти в угоді, що, можливо, треба поміняти в нашій роботі для того, щоб покращити цю ситуацію. В принципі, ми почули дуже гарний відгук, і ми бачимо, що насправді він не теоретичний, а практичний, тому що на Полтавщині дуже багато різних компаній, які і промислові, і великі промисловість, і середня промисловість, і сільське господарство, і сервісні компанії, які активні на міжнародних ринках, глобально конкурентні, вони мають певний досвід, вдалий, невдалий, досить чітко розуміють проблеми. В принципі, в нас є спільне розуміння цих проблем, що теж дуже тішить. Відповідно, я думаю, що це зміцнює нашу позицію з приводу того, що наші всі там вимоги, побажання і плани, вони є правомірними, обґрунтовуються потребами бізнесу.